Доброго дня! Це супермаркет «Насіння» та наша постійна рубрика «Антифейк». Сьогодні ми розглянемо, як виглядає оригінальна упаковка перцю солодкого «Біла зірка» компанії «Сіміна оптом». Так виглядає оригінальна упаковка. На лицевій стороні упаковки вказана наступна інформація. Назва культури трьома мовами, назва сорту, вага упаковки, вага тисячі насінин, номер партії, дата пакування, відповідність ДСТУ, обробка насіння та посилання на сайт. Зі зворотньої сторони нічого немає. Давайте подивимось, як виглядає оригінальне насіння перцю білозірка. Як бачимо, насіння золотистого кольору, однорідне, без пошкоджень. Звертаємо вашу увагу на те, що виробник залишає за собою право змінити дизайн упаковки та колір обробки насіння. Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет «Насіння». Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.